А можна питання зразу, Віталій, а на тому проєкті все-таки застосувало цей CarPlay чи ні? Там ми зараз якраз на фінішній стадії в Мілані, так що ми майже Ага. інтегранули. Фактично, CarPlay вже інтегрований, тільки ми закінчуємо саппорт on-demand функціональності такої, думаю, ти пам'ятаєш. Ага, та. Але думаю, десь до кінця осені ми пушнемо то все в реліз. Ага, ясненько, добре. Дуже цікаво, як побачила CarPlay зразу цей. Добре, все, не мішаюся. Добре, давайте будемо починати. Як мене чути в першу очередь? Мене Добре. звук? Добре, клас. Добре. Дивіться, сьогодні хочу вам розказати про таку функціональність CarPlay, як можливість програвання аудіо. І тут я ще так добавив в кінці. І в кінці покажу вам демо. Подивимося реально, як це працює на Head Unity і взагалі як цей процес девелопменту виглядає. Що ж, давайте почнемо з того, що ж з типу категорій аплікух ми можемо робити на CarPlay. Ми можемо мати перш за все це аудіо аплікухи, прості аплікухи, які базуються на темплейтах. Ми можемо мати аплікухи типу месенджинга і VoIP-аплікухи, які підключаються за допомогою Siri функціональності і якісь там івенти в плані того, що ми хочемо відправити меседж чи ще щось в такому роді. Досить цікаві це автомейкер-аплікухи. В цьому випадку ці типи аплікух можуть інтегровувати тільки manufacturer. Тобто заводи або компанії, які можуть надати докази того, що вони розробляють хардвари, і вони можуть інтегрувати цей автомейкер тип. Чим він відрізняється від цих автомейкер, ці автомейкер категорії, ви можете повністю контролювати UI. Якщо ж до всіх попередніх типів CarPlay аплікух, зазвичай ви маєте якийсь темплейт, відносно якого ви мусите відштовхуватися або провадити для нього дані. Автомейкер тип дозволяє повністю кастомізувати UI. І більше того, досить цікаво, що ви можете використовувати Siri для управління якимись функціями автомобіля, наприклад, там встановлювати кондиціонер чи щось в такому роді. І так само Navigation тип аплікух. Він якраз цього року мав такий досить класний апдейт, тому що якраз оцей Navigation і має CarPlay Framework. Це, напевно, один з тип з категорії CarPlay аплікух, який дійсно юзує CarPlay Framework. Але так само цей Navigation, це Navigation категорія використовує темплейти. Як це все починається? Наприклад, ви вирішуєте, що вам потрібно. Ну, не вам, вашому клієнту, швидше за все, потрібна якась з цих будь-яких категорій аплікушка. В цьому випадку вам потрібно зв'язатися безпосередньо з Apple. Як вони кажуть, вам потрібно зареквестити entitlement. Для цього ви йдете на цю їхню сторіночку, я тут скинув, і після цього ви тільки зможете створити provision profile, коли буде approve. Воно ніби нічого такого складного, тому що насправді ви підете на оцю сторіночку, вам прийдеться вибрати контактну форму, і після цього вас переведе на ось такий вигляд сторінки. Тут ви безпосередньо виберете, яку категорію CarPlay аплікух ви хочете розробляти. Вам потрібно буде її достатньо чітко описати.
І майте на увазі, весь цей процес буде тривати, я маю на увазі момент від відправлення реквесту до отримання будь-якої відповіді, це приблизно 5 плюс місяців. В нашому випадку ми маємо деяких end-юзерів, які вже більше як 5, навіть більше як 6 місяців чекають на approve від Apple. Тому та, не все так швидко. Щодо того, як почати девелопмент на цьому всьому. Ви, як зазвичай, використовуєте Xcode, це буде за основу братися ваш source безпосередньо аплікухи для айфона. Де можна це тестувати? Ви можете використовувати симулятори. Для цього вам потрібно в терміналі запустити ось таку стрічечку, потім розтартнути симулятор. Напевно, все-таки стартнути машину завжди. Але я вам пропоную все-таки намагатися якось використовувати Head Unit. Head Unit це якраз це аудіосистема від машини. Я вам покажу, як вона виглядає в нашому випадку. Але я стикаюся достатньо часто з такою незрозумілою поведінкою, коли я розробляю навіть на Head Unit. І мені приходиться рестартувати желізо, коннекшени і так далі. На симуляторі я чесно пробував це все стартанути, і чомусь мені достатньо я стикався з дивною поведінкою, непередбачуваною. В моєму випадку, як це виглядає? На своїй машині я створюю точку шарінгу нетворка, коннекчу мій iPhone по Wi-Fi якраз до цієї точки. Мій iPhone коннектиться через USB до Head Unit, і так відбувається девелопмент. Я вам в кінці це все покажу. Що ж, до таких загальних best practices, якщо ми говоримо про ці 5 типів, 5 категорій CarPlay аплікух, перш за все, ви маєте стартувати будь-що тільки на вимогу юзера. Тому що ви не маєте відволікати його увагу. Це досить часто вони підкреслюють цей флоу. Тому чітко має бути по вимозі юзера. І ви маєте правильно законфігурити аудіосесію. Я думаю, що якщо в вашій аплікусі вже є аудіоплеєр, я думаю, більше впевнений, що ви вже, напевно, вже сетнули в правильний формат цієї сесії. Тому це не буде проблемою для вас. І давайте подивимося, що ж пропонує сам Apple для CarPlay Audio аплікухи. Перш за все, ви маєте розуміти, що якщо ви інтегруєте цю аплікушку, цей CarAudio тип, вам не треба думати про UI в такому ключі, що ви не можете його кастомізнути. Зовсім. Ви можете тільки запровадити для нього дані і певним чином трекати якісь івенти, які відбуваються там. Це відбувається достатньо просто, але глибокої кастомізації зі сторони UI не буде. З іншої сторони, класно, тому що ви, як девелопер, не маєте думати про те, як же буде відображатися оці ваші дані на різних типах аудіосистем. Як ви розумієте, у нас є дуже багато типів автомобілів з різним форм-фактором, і це знімає з вас відповідальність дбати про вигляд UI. CarPlay система для аудіо автоматично проскейлить вам темплейт. І так само ви маєте надати медіа, метадату і handlити remote control івенти. Для того, щоб якраз ловити якийсь цей інтеракшн між юзером і вашою аплікушкою. Ось так, ну, приблизно це виглядає ця CarPlay аудіо аплікуха. Будь-яка з ваших аплікух, якщо б ви почали робити, буде зводитися до чогось ось такого. Вона буде мати такий загальний вигляд. Ви бачите вверху таби, now playing і інші контроли. Ви не зможете нічого тут поміняти в плані там шрифтів чи щось в такому роді.
Ну і сам now playing. Це сцена, яка відображає, контролює того, як маніпулювати аудіострімом, чи конкретно що ви зараз програєте. Як це можна інтегрнути безпосередньо з development частини? Перш за все, це CarPlay Audio. Вона не має такого безпосереднього CarPlay Framework Audio чи ще щось. Це є сума різних функціональностей. В нашому випадку якраз ми маємо імплементувати протоколи для Playable Content. Це Playable Content Data Source і Delegate, що дозволить вам фетчити певні дані в певний момент і провайдити дані для контенту. І я думаю, що ви вже мали можливість, якщо працювали з аудіо, якраз стикатися з Remote Command Center і Now Playing Center. Що ж це дає для нас? Я зробив таку от діаграмку, тому що якщо ми подивимося сюди, здається, у нас є три функціональності, які ми маємо імплементувати безпосередньо в нашу аплікуху. Виглядає трохи складно, треба багато чого доробити, і, напевно, це буде вимагати багато часу. Ну, якась така монолітна трохи система виглядає. Насправді це набагато простіше, тому що, наприклад, якщо ми дивимося на нашу аплікуху, це в цілому, як вона в нас є, і я її розбив на такі сабчастини, як пакеджі. І якщо розглядати це інтеграцію цих пакеджів знизу вверх, як таймлайн, якби ви ще щось розробляли, і, наприклад, як би це можна було презентувати клієнту. В певний момент часу, на самому початку, ви маєте просто аплікуху, яка може грузити якісь дані, якийсь базовий дата-леєр, щось відображати. В інший момент часу ви вирішуєте, що вам потрібно програвати аудіо. Ви маєте якусь сторіку, ви інтегровуєте плеєр. Швидше за все, цей плеєр ви будете інтегровувати поверх AV-плеєра, зробити якийсь врапер для цього. Можливо, будете використовувати нижчі рівні AV-фундейшена для того, щоб працювати зі стрімом. В кінцевому результаті у вас буде плеєр. Коли ви зробите плеєр, швидше за все, ви дійдете до того, що от це класно, ми програємо аудіо, аудіо ми можемо програвати на бекграундах, але ви також хочете, щоб юзер міг бачити стейт того, що програється, коли залоканий скрін, щоб він міг зупинити ваше програвання. І в цей момент ви почнете інтегровувати Now Playing Center і Remote Command Center. Що там складного немає, але коли ви це інтегруєте, вашу аплікуху, на цьому моменті є дуже великий бенефіт. А хто це у мене тут лежить такий? Хто це? Хто це? Пікачу моє. Пікачу, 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 Пікачу. Ой. Мам, чого я його так люблю? Я не знаю. Мам, От чого я його так люблю? я напевно продовжу. Не знаю. А хто знає? Класним бенефітом на Пікачу мать. цьому моменті є те, що ваша аплікуха в цей момент саппортить дуже велику кількість девайсів, які коннектяться до iPhone безпосередньо по Bluetooth. Тобто, якщо ви берете якісь Bluetooth-колонки чи аудіосистему від будь-якої машини, яка коннектиться до iPhone по Bluetooth, 99% що в цей момент вона вже буде саппортитися. Більше цього, ви будете мати можливість виводити інформацію на скрін цієї аудіосистеми, навіть хендлити івенти з цієї аудіосистеми, такі базові івенти, як play, пауза і стоп. Що є досить великим таким бенефітом, і клієнтам це подобається. І в цьому випадку цей MP Playable Content, він не є настільки дорогим для вас в імплементації.
Це вже просто два додаткові протоколи, які ви мусите імплементувати, але це настільки дорого чи складно. І це просто якийсь малий кусок функціоналу. Йдемо далі. Якщо ми подивимося на цю презентацію даних, як виглядає Data Source, це така деревовидна структура. Я взяв цей скрін з презентації Apple, але чомусь вони не згадали за цей айтем. Коли ми працюємо з CarPlay Audio і в нас є таби, у нас ще має бути root item. І він буде містити всі ці айтеми. Ось цей айтем не буде видимий на екрані. Цікавою особливістю цього всього функціоналу є те, що вони використовують для зв'язування і маніпуляції по оцих структурах, чи верніше, коли в момент того, коли ми хочемо щось відобразити, вони NSIndexPass. Але це NSIndexPass не такий самий, як ми привикли використовувати в UiTableView. Цей IndexPass використовує за основу масиви. Тобто, як ви бачите, наприклад, для цього IndexPass буде 0, для цього 0,0 і 0,0,0. Така цікава штука. І ось оці всі айтеми в цьому дереві, вони для CarPlay представляються таким класом MPContentItem, який дозволяє згенерувати різні типи контенту. Тому що, наприклад, ви можете нажати на якийсь айтем, і він може бути контейнером, або він може бути безпосередньо playable. І за допомогою оцих двох параметрів, контейнер і playable, ви можете формувати безпосередньо контейнер, playable item, це якраз той, коли юзер на нього нажимає, і ми маємо програвати щось. А контейнер – це коли юзер на нього нажимає, і ми маємо відобразити інший список даних. Так само ми можемо сформувати так звану заглушку, коли ми хочемо на екрані показати просто якісь дані в плані відобразити просто стейт нашої аплікушки. Тому контейнер і playable робимо false, і в цьому випадку цей айтем на екрані не буде мати ніякої інтеракції, він просто буде виводити якусь інформацію. Так само маємо пам'ятати, що ми маємо досить велику різну кількість девайсів, я маю на увазі head unit'ів, які можуть мати якісь обмеження. Для того, щоб отримати інформацію про ті обмеження, наприклад, глибину, кількість, максимальну кількість айтемів, яка може бути, ми можемо використовувати Playable Content Manager. Інформацію з нього ви можете отримати в такому от методі. Він викликається кожен раз, коли ваш девайс коннектиться до CarPlay. Ну, фактично, відображає CarPlay Audio. Для того, щоб відобразити таби на CarPlay, на Audio CarPlay аплікушці, вам в інфополіст вашої аплікухи, нейтівної, я маю на увазі аплікухи для iOS, ви маєте додати ось такий ключ. Це булеве значення, куди ви ставите yes, і після цього у вас будуть появлятися таби. Так як вони згадували, що ми маємо відображати не більше 4 табів, так само пам'ятайте, що вверху у вас будуть таби, і в правому верхньому кутку завжди буде, якщо щось програється, ще кнопочка на плеїнга. Тому потрібно врахувати і намагатися робити тайтл для цих табів якомога коротшими і інформативними. І проведити імеджі для них. Це наш NoPlaying, який може відображати дуже багато інформації. Як ви бачите, тут інформація, яка конкретно аплікушка стартанула, інформація про кнопки навігації і багато всього іншого. Це звичайна інформація, дуже похоже, як ви можете бачити, на локскріні.
недаремно ці функціональності базуються одна на іншій. Ось тут я так навів приклад того, що ви можете конфігурити. Насправді дуже багато айтемів. Я пам'ятаю, що коли я пробував це коли я це імплементовував, то була тільки проблема з тим, що ми не можемо контролювати таймстамп самої аудіотреку. Тобто ви не можете свідчитися там на 5 секунд, на 10 секунд в плані як прогрес-бар. Ви можете чітко вказувати час наступних 15 секунд, 30 секунд, але не маєте такої інтеракції, як управління з звуком. Далі в нас Remote Command Center. Теж дуже багато івентів, які ви, якщо трекаєте, виглядає так, що можна покрити повністю всю, всі види інтеракції юзера і конкретно з аудіо. Нічого специфічного. По обмеженнях таких з iOS 10 якраз було введено таби і деяка додаткова інформація на екрани. Ви можете відображати більше інформації, маніпулювати даними. І додаткові екшени для remote контролу. Ось так у нас виглядають таби. Це вверху розташовані. Ми можемо маркувати його якраз у цьому MPEG Content Item. І ця іконка означає, що конкретно цей аудіо айтем є стрімом, тобто що це програється в поточний момент часу. Так само ви можете для кожного айтема задавати картиночку і можете маркувати, що в конкретний момент часу програється, тому що насправді тут чи мало би бути now playing кнопочка. Але коли ви знаходитеся на списку, наприклад, перед тим ви стартанули якесь аудіо, то важко зрозуміти, який айтем безпосередньо програється в поточний момент часу. З моєї цієї іконки ви можете це промаркувати досить інформативно. Ну і, як я згадував, перше, це навплеїнг з додатковими контролами. Так само я хотів підкреслити, що в iOS 12 вони трошки попрацювали над перформансом. Насправді це все ніяк не вплине на імплементацію з нашої сторони. Так що приємно, але на нас не ефектує. Щодо best practice якихось таких, як інтегровувати безпосередньо CarPlay, на що в першу чергу потрібно звернути увагу. Ви, коли інтегрнете MP-playable content протоколи, досить багато методів з цього протоколу мають completion handler. Якраз, наприклад, методи, які ініціалізують програвання аудіо. Викликайте цей completion handler безпосередньо в момент того, як ви почали програвати щось. Тобто юзер нажав на item, після цього ви отримали івент, системою було викликано цей метод, ви стартанули свій аудіоплеєр, можливо, вам треба було зробити якийсь прилод, будь-які маніпуляції з вашої сторони, і тільки після цього, коли плеєр починає програвати, ви викликаєте completion handler. Якщо щось пішло не так, передавайте туди ерор і для того, щоб інформативно повідомити юзера, що сталося. І так само, якщо ви, наприклад, ваша аплікушка має якусь авторизацію, і юзер не може пройти по флову далі, поки він не виконує безпосередньо якісь дії на самому девайсі. Будь ласка, використовуйте таку заглушку, як я згадував
попередньо. Через mp.code.i там ви можете вивести інформацію, щось таке, як відкрити аплікушку, зареєструйтеся чи авторизуйтеся, для того, щоб юзер розумів, що відбувається. І на рахунок того, коли і що показувати. MP Content Manager дозволяє нам викликати з аплікухи з iOS частини на CarPlay, коли обновити дані на екрані Head Unit. І вони, ця функціональність має два типи апдейту. Це reload data. Намагайтеся уникати виклику цієї безпосередньо цього методу. Він дуже дорогий, як це приблизно виглядає. Коли ви викликаєте reload data, це каже CarPlay, що він має для такої-то аплікухи, я маю на увазі на CarPlay, повністю знищити поточне представлення і перебудувати його наново. Це дуже дорого. Намагайтеся все, будь-які апдейти виконувати через begin updates і end updates. Як це виглядає? Ви якісь там дані і end updates. Все, що всередині, якраз оце буде ваш апдейт. І так само досить пропонується, щоб ви мали свій внутрішній data source, це, що буде представляти ваші дані. Тому що ваші юзери досить такі movable, і ви маєте досить швидко надавати дані про те, що юзер хоче слухати. І набагато краще їх один, якщо це lazy loading якийсь ви ініціалізували, то перший раз ви її загружаєте, але для наступного разу, можливо, краще тримати десь об'єкт на них. Моїй функціональності ми імплементнули такий собі data source на базі дерев, який досить класно мачиться на вимоги оцього CarPlay функціональності. І досить швидко провайдає якусь інформацію для CarPlay. І те, що я згадував ще попередньо, ваші юзери досить часто змінюють вашу локацію, вони досить часто можуть втрачати connection до інтернету. Пам'ятайте про це і якось намагайтеся виділяти важливі дані для вашої аплікухи, для ваших юзерів. І дані, які ви не можете, наприклад, ви не можете зберігати все, але якщо ви цього не можете провадити в конкретний момент часу, то потрібно дати інформацію, що це недоступно, тому що немає нетворку чи ще щось, але ви можете це перегрузити. Так, щоб ваш користувач, я маю на увазі водій автомобіля, приділяв мінімум уваги на то, як взаємодіяти з вашою аплікухою і чітко розумів, що в якому стані вона зараз. І давайте перейдемо до демо. Я думаю, я стартану мою камеру. Так, мене видно. Так. Отлічненько. Так. Хтось бачить X-код? X-код видно? Так, видно. Добре, давайте спочатку подивимося на це. Зараз, секундочку. Я намагаюся. Хочу показати, як виглядає весь цей процес девелопменту безпосередньо. Опа. Опа. Так, оце наш head unit. Безпосередньо зараз я стартану в аплікушку, яка є екзамплом. Давайте отак, ніби трошечки краще. Вона має два таби з іміджами. Оце якраз контейнери, що я про них згадував. Покажу вам особливість, чого це контейнери.
Ну, зрозуміло, що, наприклад, цей контейнер, і вони мають вложені айтеми. Але, наприклад, я зараз стартую аплікохо на Xcode. Вона збілдається на нашому девайсі. Бачите, контейнер почав відображатися, це був момент білду, і в цей момент я емулюю загрузку даних. Тобто я спочатку, коли аплікушка стартанула, я тільки сказав своєму дата-сорсу, що в тебе точно є цей айтем і цей айтем. Коли на екран виходить контейнер, і він CarPlay бачить, що цей контейнер є на екрані, і я маю відображати child айтеми для нього, він автоматично викликає нам делегат методи для того, щоб це відображати. І якраз ви можете з цим маніпулювати. Вам не потрібно на старті загрузити безпосередньо всі дані. Ви можете загрузити мінімум для того, щоб показати щось, а потім так званим lazy loading, відповідно до того, як юзер користується вашою аплікухою, підгрузити все, що вам потрібно. Списочок цього всього діла. Ось вона почала про прелоадінг, тому що це частина аудіо даних. І буде пробувати десь грати. От коли спрацював completion handler, в цей момент нас перевело на цей скрін. Так, тепер давайте глянемо на код. Як це все виглядає? Це наша тестова аплікушка. Bundle ID, як ви бачите, я мусив відключити Automatically Manage Signing. Для цього тому що ми мусимо вибрати специфічні Revision Profile, якраз тільки для дебагу. І в мене так само є entitlement для цього проєкту. Виглядає він ось так. І давайте подивимося, як же ж виглядає сам CarPlay. Ця функціональність, яка потрібна для того, щоб відобразити дані на Head Unit. Тут якась там ініціалізація, параметри, це все таке, не дуже цікаво. Самі основні степи, це ось тут. Це безпосередньо, що це за клас? CarPlay координатор якраз це клас, який збирає все, що потрібно для того, щоб відобразити, щоб запровадити дані для CarPlay і як комунікувати з аудіоплеєром, бо тому що аудіоплеєр це частина аплікухи, яка десь там зроблена. Це не є частина CarPlay, але CarPlay має знати про цей плеєр. Що ж відбувається в ініціалізації? Ми маємо цей Playable Content Manager. На одному з форумів я прочитав, що набагато краще його зберігати в свою property в момент ініціалізації. Тому що, чесно кажучи, там не було зрозуміло написано, чи оцей об'єкт, який вертається, він є вік, чи що з ним відбувається. Казали, що люди досить часто стикалися з проблемами, коли не зберігали, а просто через шарет кожен раз його получали і була незрозуміла поведінка. Тому рекомендую робити все-таки ось так. Тут це просто ми зробили наш клас якраз тим, хто акцептує протоколи для MP Playable Content Manager. Нічого супер. Цих два кроки. Оце ніби 5 стрічок коду, але це дуже важливо, тому що сета ETC це ви маркуєте те, що ваша аплікушка має можливість все-таки встановлювати no plain інформацію.
Рекомендую це робити тут, навіть якщо у вас є окремий клас, який швидше за все має цей функціонал. Тому що якщо у вас є аудіоплеєр, ви, напевно, зробили якийсь свій менеджер для цього NowPlane-центру, коли і що, який знає, коли і що туди встановити. Але отут от такий пустий дикшенері сетайте. Те ж саме для цього. Тому що я, наприклад, стикнувся з проблемою, що коли я не встановив це, оці параметри для remote command центру, тому що фактично функціональність мого плеєра має таку саму імплементацію зі всіма параметрами. CarPlay функціональність, безпосередньо ось ці делегати поводилися дуже дивно. Інколи вони викликалися, інколи не викликалися, інколи показувалися іконки в табах, інколи не показувалися. Тому один-один потрібно це робити. Йдемо далі. Оце, наприклад, у нас метод, про який я згадував. Конкретно тут ви можете брати інформацію про те, що підтримує чи не підтримує, чи які має обмеження безпосередньо ваш head unit. Тому тут ви можете її вибрати. Наш head unit не має ніяких обмежень, тому не можу вам показати нічого. Ось цей метод. Ось тут ви безпосередньо можете стартувати, коли я згадував цей MP Playable Content Item, і я казав, що деякі айтеми є playable. Це, наприклад, на який ви нажимаєте, безпосередньо ви хочете, щоб програвала музика, ви його марканули як playable, і коли юзер нажимає на нього, буде викликано оцей метод. І тут потрібно, ну, як ви бачите, я там вибираю, що за айтем, щоб отримати більше інформації, що я маю програвати і так далі. Але ось тут я стартую оцю ноду для того, щоб її там програти. І мій викликає completion handler тільки після цього. І так само сетаю, хто зараз безпосередньо програється, цей айтем, який маркує, що зараз програється. Щодо data source, як ми провайдаємо дані. Кожен раз, коли ваш юзер нажимає на MPployable Content Item з типом, з цим контейнера, ви будете приходити сюди. Якраз тут ви можете робити маніпуляції, це те, що я згадував про lazy loading, чи безпосередньо надати дані. Тому що тут ви можете ініціалізувати загрузку даних. Ну, так як ви бачите, тут я зробив метод, не настільки важливо, що там відбувається. Ну, наприклад, тут я там дивлюся, чи я маю дані для цього айтема, чи не маю. І, верніше, не для цього айтема, для чи я маю дочірні айтеми безпосередньо до цього контейнера. Якщо їх нема, то я їх гружу і тоді провайдую. Якщо є якийсь ерор, я обов'язково цей ерор повертаю для CarPlay, тоді CarPlay відобразиться на екрані. І, ну, якщо це дивиться, то це зрозуміло. Достатньо схожа поведінка, як ми маємо на Table View. І ось цей айтем, контент айтем, який безпосередньо має повернути для CarPlay інформацію, що відобразити для ось цього Index Pass. От, наприклад, я згадував, що в перший момент часу, коли я тільки стартую аплікушку, я сетаю базові дані. А це я проініціалізував, що в мене буде Local Tab і Web Tab, і все. Після цього я їх промаркував, бачите, що вона не є playable, що це є контейнери, і коли оці айтеми появляться на екрані, система автоматично викличе мені ось цей метод, і я тоді підгружу для них дані. А насправді так можна деревовидно проходити скільки завгодно. От і все на рахунок імплементації. Отже. От якось отак.
запитання.